Перший день суворого карантину в Україні. Під замком до 24 січня заклади харчування, культури, ТРЦ та спортзали. Із самого ранку дотримання вимог перевіряли представники Держпродспоживслужби. З ними в рейд вирушив і наш Юрій Пугач. Тож, чи дотримуються суворих обмежень у столиці – дивіться далі. З 9-ї години ранку представники Продспоживслужби разом з муніципальною охороною інспектують дотримання карантинних заходів у столиці. До них приєдналися і ми. Яким чином ви проваджуєте господарську діяльність з надання послуг харчування? Працюємо на виніс. На виніс, так? Так, гостей всередину не пускаємо. Тобто, якщо я хочу замовити у вас круасан? Ви відчиняєте двері. Так. Далі наш касир підбігає, так як це було, до вас сюди. Ви робите замовлення, вона перебиває його через, через кіпер, потім кладе, ви оплачуєте або банківським терміналом, або готівкою, вам приносять решту і що, і виносять вам сюди замовлення, упаковане з собою. Жодних порушень тут не виявили. Така сама картина і в багатьох інших закладах. Дзвонять по телефону, замовляють в нас, ми виносимо на вулицю, розраховуємо, віддаємо замовлення. Все, ми вже закриті на офіційний прийом гостей, працюємо тільки на доставку. Наверное, вже пережили такий основний локдаун, тому були к этому готові. За результатами нашого спільного рейду можемо констатувати, переважна більшість закладів вимог карантину дотримуються. Однак не всі. Кілька хвилин тому нам повідомили про порушення на території ВДНГ. Ми приїхали сюди і будемо зараз перевіряти. Тут, на території ВДНГ, і їжа, і алкогольні напої, і розваги на будь-який смак. Складно навіть уявити, що в країні почався локдаун. Всім, звісно, локдауном, карантином, що в цих очередях довго стоять дистанції, дотримуватися. Так, в принципі, нормально. А те, що локдаун дійсно запровадили, а так от ви не боїтеся? Ми боїмося, а що робити? Заборонили кататися? Да, а де видно, що заборонили? Ми не побачили, що заборонено. Якби було заборонено, ви б не прийшли. Так, ми прийшли там, де розрішено. Така ситуація не лише з ВДНГ. Новорічні ковзанки продовжують працювати поблизу Палацу Україна та Офісу Президента. З'ясувалося, що всі по-різному читають текст постанови. Дозволено, тобто це виключено. Новорічні, Різдвяна, свята, ялинки. И дальше идет уточнение, а что нельзя делать на святах ялинки. И вот здесь вот написано в скобках – без концертів, ярмарків, у тому числі продуктових. Інспектори і директор експоцентру намагаються розібратися, що таке фудкорти, а що таке ярмарки і які атракціони треба закрити. Під час контролю на ВДНХ були деякі порушення виявлені, невеликі, які на даний час спільно з адміністрацією ВДНХ усуваються. Ми дуже поважаємо конструктивний діалог. Ми вдячні, що це сьогодні йдеться не про протоколи і про штрафи, а про попередження якихось недоліків. Після розмови з інспекторами торгівельні ядки одразу ж зачинили, як і атракціони у приміщеннях. А от ковзанку лишили, оскільки вона на свіжому повітрі. Однак інспектори запевнили, найближчим часом визначиться, чи можуть ковзанки працювати під час локдауну. І це у той час, коли навіть головну ялинку країни на Софійській площі через карантин вже в понеділок планують розібрати, аби люди не збиралися довкола неї. Юрій Пугач, Сергій Новіков, 5 канал.